У Кіровограді з'явилася перша офіційна велодоріжка. Її облаштували паралельно головній дорозі у міському парку. На початку встановили спеціальні знаки, стовпчики. Довжина дороги становить 800 метрів. Щоправда, міська влада вирішила її не асфальтувати, а просто засипати відсілом, і це не сподобалось велосипедистам. Моє би бажання, щоб все-таки велодорожки обладали асфальтним покриттям. Ну і хотілося б думати, що ця велодорожка, може бути, буде першою капелькою к тому, щоб велодорожки по-настоящему з'явилися в місті. Тому що актуальні вони там, де ми переміщаємося по місту. Удобно, удобно. Да. Ну, якщо б було рівніє, не ось ці сугроби, ями, то взагалі було б добре.